Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури виконало всі домовленості для недопущення блокування кордону польськими перевізниками. Про це повідомляє прес-служба відомства. Так, заступник міністра розвитку громад Сергій Деркач зазначив, що є сигнали стосовно того, що нібито до блокади фермерів приєдналися і польські перевізники. Раніше вони вже протестували і призупинили страйки після домовленостей з Міністерством інфраструктури Польщі. Певні умови виконало й українське Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури. Деркач зазначив, що, за словами польських колег, ті нині роблять усе залежне, аби протест перевізників не поновився.